тільки не було, а гімназіада вперше, що ви туди не поїхали. З точки зору спортивної складової на гімназіаду це запровадили? Любий старт спортивний – це є якась віха в житті спортсмена і тренера, і навіть цілої країни. Поїхали дівчата, у нас поїхали і хлопці, і дівчата. Так сталося, що в команді жіночі дві дівчинки з Чернівців. Ми вдало виступили на цих змаганнях, є срібні медалі, бронзові медалі, є досвід. І якраз Оля через добу стартує в Роверето в Італію на Кубок Європи. Думаю, що цей старт в Марокко їй допоможе почуватися впевнено на наступних змаганнях. Вітаємо!